Протягом перерви в засіданні бюджетна комісія міськради доопрацювала проєкт фінансового документу Миколаєва на 2019 рік і запропонувала три правки. Щодо збільшення видаткової частини бюджету на 121 мільйон і виділення з цих коштів 81 мільйона на реалізацію обласних програм, а решту 40 мільйонів на продовження проєктів, запропонованих Департаментом енергозбереження та енергоефективності міськради. Інша правка стосувалася перенаправлення 10 мільйонів гривень, які планували витратити на ремонт центрального стадіону, на ремонт Палацу культури «Молодіжний». Ще одна правка стосувалась повноважень самої комісії. Її члени запропонували надати їм можливість обирати об'єкти фінансування для винесення їх на сесію. Досі це була прерогатива міськвиконкому. Депутат Юрій Гранатуров нагадав про норми законодавства. Согласно бюджетного кодексу і согласно різного роду інструктивних документів, після прийняття общого городского бюджета средства передаются главным распределителям коштів и по мере необходимости корректируются согласно инструкции исполкомом городского совета. Так прописано во всех инструктивных документах Министерства финансов, так прописано в бюджетном кодексе. Але на голосування мер виніс проєкт з усіма трьома правками. Підтримали такий варіант 25 депутатів. Для прийняття позитивного рішення необхідно 28 голосів. Тут люди прийшли до нас звернутися стосовно там їх життєвих питань, там проблем. Вони сидять, чекають на нас, дивляться оце на все і думають, йошкін кот, куди катиться це місто? Зрештою, депутати підтримали компромісний варіант. Суперечливу правку змінили. Вирішили, що перелік об'єктів для фінансування спочатку формуватиме виконавчий комітет, а потім погоджуватиме профільна комісія. Але якщо вона двічі відхилить пропозицію, питання виноситься на сесію. З таким формулюванням проєкт підтримали 30 депутатів – фракції опозиційного блоку та блоку Петра Порошенка. Представники «Нашого краю» та «Самопомочі» були проти або не голосували. Що ж до бюджету Миколаєва на 2019 рік, він складе 4,5 мільярди гривень, бюджет розвитку – 551 мільйон. На жаль, відео остаточного голосування на сайті міської ради не збереглося. Після 11 годин, 55 хвилин і 1 секунди YouTube автоматично обрізав відеофайл, повідомили в прес-службі міськради. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.